Дуже часто можна спостерігати, як люди після випробувань, страждань, хвороб, поневірень наближаються до Всевишнього, і в них настає біла смуга. Все налагоджується потихеньку. Але ж потім обов'язково в житті будь-якої людини наступає чорна смуга. Селяві, як то кажуть, така дунія. І тоді вони не отримують те, на що очікували. А людина, якщо вона не обірканий нафс, незмана душа, вона завжди чекає більше, більше. У підсумку, не отримавши того, чого людина очікувала, вона починає кидатися на всі боки, гніватися аж до повної відмови від віри. У чому ж полягає цей очевидний явний збиток, поразка або втрата? З вірою людина переносить біди з надією і отримує винагороду від Всевишнього. А без віри вона всі ті ж самі випробування проходить, але в кінці кінців не отримує нагороду від Аллаха.